Всем привет, у нас перебили. Тепер я йду на район назад, через парк. Це буде зимова прогулянка. Похоже, ми знімали літом, коли я ходив з палки, коротше. Тож через парк, ну це те саме, тільки буде зимою будем йти. Тепер захекався. Так, тут треба обережно, щоб я не йобнувся. Так, от. І все. Тепер потихеньку йдемо. Сюди. Три підписчики. До речі, дякую за 329 підписчиків. Давайте наберемо 340. Дивіться класний відос. Сьогодні дивіться, буде відосик, коротше, буде прохождення Хроніки Нарнії, Принц Каспіан, 3 відео. І все, тепер ми йдемо в даний момент сюди. І все, так. Не йобнутись опять. Тепер три підписчики, ми йдемо через парк на район, коротше, потім після цього буде сьомка біля 26-ї школи. І все. Так, зараз, ви можете бачити, ми йдемо серед дуже холодно. Зараз ви можете бачити, ми йдемо через парк. Ця будка закрита. Потім, щоб я не йобнувся тут так. Дальше ми йдемо сюди, дорогі підписчики. Дальше. Там як все вже на мостику. Оце. Можете бачити, вон вода. Ще знаходиться на мосту. Тепер ми йдемо далі, дорогі підписчики, на мого каналчика. Може, сьогодні ще буде на натурі, коротше, сьомка. І все. Так, тепер ми спускаємося вниз. Таню Брони, підписуйтесь на ігрівний контент. Підписуйтеся. Хто підписався, підписуйтеся. Даю вам совет, коротше. Неї саме мало того, що вона знімала, і все. В неї всі підписчики цікаві, так. Тепер ви можете бачити, що я знаходжусь в по небу. Ви можете бачити, що я знаходжуся в парку Чекмана. Тепер будемо йти через ставок до мерші. І по чуть-чуть. Зараз ще можна, коли зайдемо, чи прийдемо через 20, НВК-26, там знімемо трошечки контентик. Попереднє відео теж, дивіться, яке я зняв, що нас перебили тут. Я теж далі. Тут ви можете бачити замерзший ставок. Може в січні місяці. Коли буде великий мороз, то можна буде цей ходити по ньому. А так зараз фігово, дуже мокрий, можна провалитися. То я йду зараз асфальтом. Підемо зараз асфальтом, потім я дійду, коротше, в цей, до 26-ї школи, там будемо далі сьомка продовжувати. І далі, коротше, буде цей. Сьомка біля НВК-26. Ви там могли бачити, там як не зима, а осінь почти. Снігу нету. Все, ми йдемо далі. Проходимо зараз цей. Через он ставок зараз там покажу, хто присоединив. Ставок такий замерзший і не замерзший почти. Вон почти. Дальше.
Вон тупик якийсь порізаний, ви можете бачити. Так, зараз ми йдемо до моста. Потім на велодорожку. Там, де розділяє велодорожка і там, де люди ходять. В парку почти снігу немає. Осталось тільки на воні там. Трошки, вон закат, це може бути. Красний. І... Там льод. Вона вон почти замерзла. Ставте лайк, і ми завтра будемо знімати, коротше, відео. Ой, може не завтра, на днях, коротше. Знімемо відео на виставці. Так само прогулка, коротше, тільки на виставці. Похоже, ми знімали тільки, я знімав в лютому місяці, таке похоже відео. Зараз ми йдемо. Вчора я, може, їздив на велику. Не вилазить то, що фігові відео вийшло, коли їздив зимою на велику. Тепер буду пішаком пилити. Ось так. Так, далі. Ви можете бачити, хто знає, де це місце, ось де ми зараз знімаємо. Ставте лайк, пишіть коментарі. Так, ви можете бачити домики. Колись ці домики були над озером, а зараз ці домики стоять тут, а що їх знесли, там загоражили комусь, я не знаю, точно чого не їх знесли. Зараз ми пробираємося. Тут ви можете бачити стадіон, по-моєму, гольфний чи що. Стадіон, на якому, коротше, грають. Люди. Зараз ви можете бачити, коротше, салюти стріляють. Рідкий закат. На задньому фоні можете бачити місяць. Мун. Так. Ми пробираємося сюди. Потім дома якісь, лісок. Ми вже почти дійшли до цього, дорогі підписчики, до Олімпійської. Там прийдемо до 26-ї школи і будемо знімати там наш блог біля НВК-26. Зараз можете бачити часть парка. Половина зі снігом, половина без. І цей... Снігу в нас вже розтає. Пару днів, десь 4 дні назад сніг падав, а зараз снігу немає. Таке буває. Тепер ми йдемо, коротше, до цього, до 26-ї школи. Зараз почти ми на канал ПК Гейм, так. Вон бачите закат. Ще раз. Там четвертий раз поки. Тепер ми проходимо, коротше, до виходу. Зараз побачите крест, який поставили, коротше, Єфреєм чи що? Не треба. Хочеш вже навісти, вже на полі. Зараз ми проходимо, коротше. Зараз ще щось вам покажу. Бачимо, вже стікав. І потім ми зріжемо до хреста. І все, так. В цій стороні можете бачити частні дома. Який, типу, цей, не знаю, чийсь. Тепер ми йдемо по велодорожці. І он песик. Зараз, дорогі підписчики, ми проходимо, коротше, в сторону будемо йти, в сторону НВК-26, де цей
І завершимо наше, наш блог. Вибачте, назвучився. Цей насморк, так. Зараз йдемо в сторону НВК-7. Вона знаходиться, коротше. Вам зараз покажу, що тут робиться. Там аптека з тієї сторони. Може побачити, може і ні. Так, ми зараз йдемо в сторону школи. Бачите, машини їздять. Уже вечір. І ми її зрізаємо в цю сторону. Це далі. Ми приходимо до 26-ї школи. До речі, на траса Траст ТВ, по-моєму, кончу бачу. Стрілка буде в описанні, коли я вже бачу. Підписуйтесь на його канал, ставте лайк йому. В нього хороший контент. На Таню Брони підписуйтесь. В неї найгалімий цей контент. По-моєму, 5 відео, і з цих відео нічого хорошого немає. Тут, ну, це я не буду вам коментувати, ви самі знаєте. Просто прийшлося так зрізати. Ми вийшли із парку. Вон, можете бачити, город. Такий, типа, теж трошки сніг. Зараз в нас 7 грудня, по-моєму. Да, 7... Ні. Не 7 грудня, а 6 грудня, коротше. І цей... Чи ні, стоп. Не 6, звиняй, 7 грудня, да. Завтра 8. Ми зараз йдемо судою. Літом завжди коповнити, ми тут літом знімали теж. Я завжди на... я думаю, кран забрав. Тут просто якусь трубу вон ложать, ви можете бачити. Проріяли трошки. Тепер підемо в сторону НВК-26 і цей. Познімаємо там. І завершимо наше відео там. Ми вже знімаємо 12 минут. Так. Віце сьогодні прохождення ігри Хроніки Нарнії Принц Каспіан. Слідущу часть. Ми доб'ємо, можу вам поки розказати, поки ми йдемо до НВК-26, як будемо по порядку проходити. Буде зараз сьогодні Хроніки Нарнії Принц Каспіан. По-моєму, 3 чи 4 відео. Потім буде реакція на фільм «Зоряні війни» епізод 9. Восход Скайвокера, який я вам обіцяв. Потім буде ігра прохождення «Властелін колець. Битва за Середзем'я». Далі, тобто буде те, що ви бачили в лютому місяці. І потім дивіться далі, типу, битву за Середзем'я по всім фільмам Джексона, коротше. Будемо проходити спочатку Братство Кольця, сюжетку в битві за Середзем'я, яку ми почали. Затім будемо проходити сюжетку, ну, в цій грі «Дві башні» і «Возвращення короля». І потім почнемо проходити битву за Середзем'я 2. Ще буде куча. А паралельно, коли будемо Нарнію випускати, будемо випускати прохождення ігри Мадагаскар. Першу часть. Може сьогодні її... Просто Нарнія в мене вже знята почти трошки, ще 2-3 відео. А паралельно я буду знімати ігру... Прохождення ігри Мадагаскар перші. А потім будемо прохождення ігри знімати Мадагаскар 2 to Escape to Africa. Тобто вторая часть. Зараз ми вже підходимо, зараз йдемо до НВК-26. Прийдемо, познімаємо біля школи і вийдемо. Так, підемо судою. І все так. Це вон заборчик. Тут ви помните, ми теж знімали літо. Тут ми знімали, у нас закінчилось відосик, по-моєму, 4-та частина.
і потім ми продовжили. І з цього моменту ми мали перезнімати відео літом. Зараз можете бачити, це та сама локація, тільки ми знімаємо в паралельну сторону. Коли літом ми знімали з цієї сторони, то зимою ми будемо знімати, коротше, вже обратний путь ми знімаємо сюди. Так, зараз ви можете бачити 26-ту школу, ми наверх не будемо підніматися. Якісь таблички висять. Так, так, і далі ми вже бачите, потемніло все. Зараз можете бачити, коротше, старий стадіон, отак потримай палець за мене. Старий стадіон, коротше, на наших МАПС. Потім цей, він, як я в школі називав, Хогвартс, я шуткую просто. Я так у нас в школі колись, школьники називали центральні. Так. А ту штуку називали, як мені травологія, шуткую, коротше. Колись були всі в цій школі фанати Поттеріани. Так от, це і далі. Ми заходимо, бачите самі, локаційний. Самі можете бачити, ми вже знаходимося біля стін. А ну-ка, бачись. Придеться зупинити, я продовжу. Дивіться вторую часть далі.